Радий вітати вас, брати та сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Місце, яке ми сьогодні розглянемо, записано в книзі Йова, 42 розділ, 10 вірш. Отже, Господь повернув добробут Йова, коли він помилився за своїх друзів. Господь примножив усе, що було у Йова вдвічі. Вивчаючи книгу Йова, не можна не звернути увагу на реакцію його друзів під час випробувань. Замість допомоги та розради вони намагалися вказати на його помилки і недоліки, тим самим завдаючи йому ще більше болю і страждань. Коли ж прийшов Господь і дав зрозуміти Йову, що все життя його перебуває в Божій руці, він звернувся також до друзів, сказавши: «Палає мій гнів на тебе і на двох твоїх друзів за те, що ви не говорили про мене правди, так, як мій слуга Йов. Тому зараз візьміть собі 7 тельців та 7 баранів і підіть до мого слуги Йова і принесіть їх у жертву всеспалення за себе. А мій слуга Йов помолиться за вас, адже лише його молитву я візьму до уваги, щоб не вчинити з вами чогось лихого. Тому що ви не говорили про мене правди, як мій слуга Йов». Отже, Господь повернув добробут Йова, коли він помолився за своїх друзів. Господь примножив усе, що було в Йова, вдвічі. Прощаючи тих, хто заподіяв нам біль, і молячись за їхні благословення, ми відкриваємо двері для того, що Бог повернув нам всі наші втрати і відплатив удвічі. Отже, нехай цей вірш з книги Йова нагадає нам про важливість милосердя, прошення та молитву в наших взаєминах. Нехай він надихає нас бути як Йов, який навіть у важкі часи зміг зберегти свою віру та милосердя. І нехай Господь благословить вас на цей день. Амінь.